Вітаю вас на годинку 13.30 в ефірі новини на Суспільному. У студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні з робочою поїздкою на Чернігівщині прибуває прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Очільник уряду нині в Козелецькому районі. Він вже побував в державному підприємстві «Остерський лісгосп». О 14-й годині проведе нараду в Острі з питань боротьби із незаконними вирубками лісу та впровадженням електронного обліку деревини. Як пройшла поїздка, розкажемо вам у наступному випуску новин. У Малій Дівиці Прилуцького району у дворі виявили повішеним 5-річного хлопчика. Сталося це 19 лютого близько 18 години вечора. Інформацію Суспільному підтвердила речниця поліції області Юлія Ковтун. 5-річну дитину без ознак життя було виявлено у дворі приватного господарства близько 18 години. Тіло хлопчика виявила мати та відразу викликала медиків. На жаль, дитину врятувати не вдалося. Мати пояснила поліцейським, що син вийшов на двір, а через деякий час вона знайшла його повішеним. Правоохоронці розглядають всі можливі версії загибелі хлопчика. Нині поліція проводить подвірний обхід, призначені експертизи для встановлення причини смерті 5-річного хлопчика. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Подробиці цієї історії розкажемо вам вже у вечірніх випусках новин. Пожежа сталася у будинку на вулиці Гончої сьогодні у Чернігові. О 4 годині 40 хвилин рятувальники отримали повідомлення про загоряння в одній з квартир триквартирного житлового будинку. Про це Суспільному сказала співробітниця прес-служби управління ДСНС в області Ірина Щукіна. За її словами, повідомили про пожежу сусіди. Вогонь пошкодив майно та речі на площі 8 квадратних метрів. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем 31-річного сина господарки. Травмованих і загиблих немає. На цьому у мене все. Більше дивіться у випуску о 17.00. На все добре.